Це Тернопільський обласний центр переливання крові. Христина Довгалюк готується до здачі крові. Дуже традиційно і то вже за покликом серця. Я знаю, я ледве витримую цих 2 місяці, бо зараз я ж здаю на кожних 2 місяці. Я ледве витримую, думаю, комусь треба. Дивлюся в ту спільноту в Вайбері, що здай кров, спаси життя. А я тільки недавно здала, я б вже знову бігла комусь допомагати. Але витримую тих 2 місяці і знову йду здавати. Це вже якийсь внутрішній якийсь обов'язок. Якщо ти здорова людина, десь поділися тим з кимось. Хтось має гроші ділиться, хтось має продукти ділиться. Мене Бог наділив здоров'я. А чого ж би не поділитися з ближнім? А ви теж байкер? А в нас тут спільнота, ми байкери, розумієте, що? Як це саме відбувається? Маю екіпіровку, маю берці, маю косуху, маю шлем, маю шкіряні штани, все, маю. По місту катаємося. А в кого є місце ззаду? Відчуття свободи. Їдеш на мотоциклі, так? Навіть якщо ззаду за мотоциклістом, за байкером, так? Таке відчуття свободи це неможливо передати, то не машина. В машині того нема. Мотоциклі є. Лікар-терапевт відділу заготівлі крові і компонентів Ірина Берейко розповіла, знає Христину Довгалюк, відколи працює в Тернопільському обласному центрі переливання крові. Я вже відпрацюю близько 2,5 роки, вже неодноразово бачила з нею. Це є такий настільки позитивна людина, від неї завжди йде просто позитивна енергія. І таких людей не завжди зустрінеш, які дійсно ладні пожертвувати своєю частинкою заради інших людей. Та як ви розказували, ви почали здавати кров, у вас мама мала проблеми зі здоров'ям, і інші люди здавали її мамі, і після цього така пішла віддяка. Пані Христина вирішила постійно здавати кров. Христині Довгалюк 52 роки, вона держслужбовець. У неї 3 дітей та 4 внуків. Всі її діти теж донори. Це знову все прийшло поступово, тому що ми сліпі. Ми сліпі в любові батьків наших до нас. І воно все приходить з віком, з часом, коли сам стаєш мамою, коли родяться внуки, коли вже відчуваєш ото справді, що відбувається за тими стінами, за стінами родому. От. І коли я перший раз так здала, було оголошення, що треба донора 4+, і я здала, це було влітку. А потім я не здавала. Якось так думаю, ну треба, не треба. І тут на моє день народження мені приходить думка. Бо мама розказувала, коли мене народжувала, то в неї була дуже велика крововтрата. Якби не донори, то би її просто не врятували. От, і я зранку на своє день народження проснулася з тим, що я їду в центр переливання крові. І для мене вже стало традицією, що я 4 лютого, я їду, здаю, я віддаю те, що колись дали мені. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини.